Жим, лежачи у 165 кілограмів, для нього дрібниці. Адже в свої 21 Владислав Денисюк вже майстер спорту України, срібний призер чемпіонату світу та Європи з пауерліфтингу. Проте шлях до успіху був тернистим. Я, виходить, займався 8 років футболом, після чого отримав травму, яка була далі несовмісима з продовженням кар'єри. І потім впав в таку небольшу депресію. Я все одно немного був неуверений в себе після цієї травми і так далі. І мене вирішили відвести в центр завтра, в якомусь дворці спорту. В центрі завтра психологи виявляють таланти та інтереси у дітей. Роблять це безкоштовно за допомогою онлайн-тестування. Пройшов тест, після чого мені направили на силові види спорту, такі як тяжелоатлетика, пауерліфтинг і тому подобне. Засновник та голова правління Всеукраїнського фонду «Завтра» Олександр Чубатенко розповів, коли через кілька років зустрівся з Владиславом, то одразу його не впізнав. Ми домовляємося, зустрічаємося. Дивлюся, приходить хлопець такий міцний, каже, мене звати Влад, прізвище моє Денисюк, я чемпіон світу із пауерліфтингу. І він просто приїхав, подякував мені за те, що ми створили такий центр. Владислав розповідає, вдячний долі за те, що потрапив до центру та знайшов улюблену справу життя. Шкодує про одне, що під час карантину призупинили проведення чемпіонатів світу та Європи. Владислав з нетерпінням чекає на їх відновлення, адже продовжує активно тренуватися і готовий знову перемагати. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».